Усім привіт! Як ви можете помітити, у нас невеличкі зміни в форматі. В свою чергу напишіть у коментарях свою думку. Якщо вам більше подобається озвучування жіночим голосом, то дайте про це знати. Перейдемо до страви. Сьогодні ми покажемо чудовий та смачний рецепт крем-супу для всіх поціновувачів гарбуза. А для тих, хто цей продукт не полюбляє, маю надію, що ми вас переконаємо в іншому. Для початку зачищаємо гарбуз від шкіри, нарізаємо його кубиком, солимо та поливаємо невеликою кількістю оливкового масла. Далі відправляємо в духову шафу, розігріту до 200 градусів приблизно на 20 хвилин. Але дивіться по кольору, тому що все залежить від вмісту цукру в гарбузі. Чим він солодший, тим швидше зарум'яниться. Далі нарізаємо решту овочів. Всі пропорції ви знайдете в описі до відео. Чим дрібніше нарізка, тим все швидше приготується. На цьому етапі не потрібно нічого солити та перчити. Обсмажені овочі перекладаємо до каструлі, додаємо гарбуз та заливаємо невеликою кількістю води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та в цей час додаємо свіжий корінь імбиру, цедру апельсина та сік апельсина. Варимо до готовності всіх інгредієнтів. Окремо для декору та додаткового смаку обсмажуємо мілко нарізаний копчений бекон.
В кінці солимо та перчимо за смаком та додаємо вершки кімнатної температури. Всі зварені овочі перекладаємо до блендеру та збиваємо до однорідної маси. Має вийти консистенція рідкої сметани. Все, крем-суп з гарбуза готовий. Якщо вам сподобався рецепт, то тисніть лайки та поширюйте це відео своїм знайомим. Також нагадую, що в наших відео є титри на різних мовах, так що рецепти підходять не тільки україномовним.